Незвичайний спосіб виклику правоохоронців і хутка реакція на раду міліції групи затримання. Жихар Петрикова і супрацовники Петриковського відділення департаменту охови сумісними намаганнями оперативно предухилили можливе злочинство. З цієї нагоди керівництво Гомельського обласного управління департаменту охови МУС відправилося у Полесський райцентр з приємною місією. Подробязностями володіє Світлана Князєва. Некалькі тыднев тому, 6 годин раницы, жыхар Петрикова Андрей Полторан на территории своего дома уладания у салоне одного из микроавтобусов убачил незнаёмого человека. Мужчина явно знаходился в стане алкогольного опьянения. Камера відеоназірання, установлена на території домовладання, зафіксувала, як о 12 годині ночі незнайомий мужчина перелез праз ось гэтий плот і опинився на території власного домовладання Андрея Полторана. Першим уладкаваться на ночлег у салоні автомобіля місцевий жихар, работник Петриковського лясгаса, погосподарив на території чужого двора, перевернув садову меблю, пошкодив один з мікроавтобусів, після чого заснув у другім. Уже раніше незнайомця убачив господар власного домовладання і неоткладно викликав міліцію. Супрацовники департаменту охови підкреслюють неординарність способу подачі сигналу тривоги. Я швидко среагував, поставив дом під охорону, сделал сработку, и группа задержания приехала очень быстро, и мы задержали этого человека. Сработка, которая была проведена владельцем этого дома в обычной ситуации, она является ложной сработкой и влечет за собой определенные штрафные санкции. Но в данной ситуации срабатывание было вызвано соображениями личной безопасности, имущественной безопасности. Благодаря этому наряду группы задержания удалось оперативно по горячим следам пресечь противоправное действие и задержать нарушителя. З уліком неординарності ситуації, проявленої знаходливості і смілості господаря дома уладання, а так само оказаної допомоги органам внутрішніх справ у боротьбі з порушальниками громадського порядку, начальник департаменту охови Міністерства внутрішніх справ прийняв рішення об установці ручної системи тривожної сигналізації у домі Андрея Полторана на безвиплатній основі. У якості подарунка мужчина отримав і переносну кнопку тривожної сигналізації. Хочу поблагодарити сотрудників департаменту охорони за быстрое реагирование и за такие подарки, думаю, полезные. Но надеюсь, они нам не пригодятся в будущем. Светлана Князева, Сергей Комков, телерадиокомпания «Гомель» с Петриковского района.